Долучаємо до нашої етери. Раді вітати у гостях у нашій студії Володимира Мартиненка, доктор філософії в галузі права, радник міністра внутрішніх справ України в 2015-2021 роках. Пане Володимире, вітаю вас, добрий день. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Ну, фактично, учора ми почалися... Ми вже забули, до речі, з прізвища ще Ворищук, яка так само вирішила. Ще міністерка із питань реінтеграції також вже написала заяву. Незрозуміло поки, чи вони підуть на підвищення, чи вони зовсім позбудуться посад і вийдуть із команди президента, чи то команди уряду. Але ось такі... перестановки, такі кадрові ротації, вони зараз необхідні? Чим вони зумовлені? Ну, по-перше, саме основне, саме важливе. Уряд втратив суб'єктність і, в принципі, на цей момент неважливо, чи там будуть совання стільців, чи навіть совання ліжок. Оці зміни прізвища, оці перетасовки, вони, в принципі, в результаті, вони ж ні до чого не призведуть. Все рівно, бо уряд у нас, ми ж всі прекрасно про те знаємо, у нас нічого, в принципі, не вирішує. І там є люди, які могли би на щось впливати, які могли би займатися державотворчими процесами, але вони настільки обмежені в своїх діях, що, в принципі, їхні будь-які починання, вони нічим не закінчуються. З одного боку. З іншого боку, ми розуміємо, що такий величезний зорепад в Кабінеті міністрів, він би мав би потягнути по-нормальному, мав би потягнути відставку взагалі прем'єр-міністра. Тобто відставку всього уряду. І тут у мене виникає питання, а чи правильно заводити уряд в стан виконуючих обов'язків? Ну, бо ми говоримо, звичайно, про те, що там будуть голосувати, потім призначення. Голосування – це така штука, яка, в принципі, мабуть, в демократичних країнах визначає те, що можуть призначити, а можуть і ні. А в нас чомусь то означає, що обов'язково когось призначить. Ну, тому я й говорю, що і Верховна Рада, в принципі, так само, як і уряд, втратила свою суб'єктність. І, в принципі, говорити про те, що там приймаються якісь рішення, які впливають на долю держави, ну, мені здається, що вже не доводиться. Хоча це, в принципі, не дуже гарна новина, мабуть, для нашої країни. З іншого боку, ми розуміємо про те, що величезна кількість уже на сьогоднішній момент, ще до голосувань, у нас вже є 5 чи 6 тимчасово виконуючих обов'язків міністрів. Сюди додаються ще ті, хто понаписували зараз заяви, і кого будуть проголосовані. Тобто у нас уряд переходить більше десятка посад, у нас будуть під значком виконуючі обов'язки. В воюючій країні, мені здається, це нонсенс. Мені здається, що тут треба піднімати питання відносно взагалі роботи цього уряду, а в зв'язку із написанням заяв про звільнення, піднімати питання перше про звіти тих, хто написав ці заяви, бо мені би дуже хотілося почути, мабуть, як і багато кому в цій країні, відносно того, а що ж зробили ці люди на своїх посадах, яких результатів вони досягнули, які помилки вони дотримали, що зробила їх феєрична зіркова команда, бо в деяких із цих міністрів по 9 навіть заступників. Тобто це величезна кількість політичних посад. Я вже мовчу про посад державних службовців, які там працюють всередині, якими вони керували. Тобто це перший момент. Другий момент. А чи буде відповідальність після того, коли буде звіт, відповідальність за невиконані завдання, які покладалися? Бо в нас чомусь так останній час прийнято, що дуже багато посадовців просто пишуть заяву, йдуть і кудись в історію. А далі країна дуже багато говорить про те, що ой, а що ж там, ой, а куди ж там потратили оці декілька десятків мільярдів грошей, ой, а чому ж не побудували ефективний захист енергетичних об'єктів, наприклад, ще багато іншого. А потім проходить якийсь час, часом ці люди за часом очищуються і винирюють на зовсім нових посадах, як ні в чому не бувало. Мені здається, що так не має бути, в принципі, в 21 столітті. А з другого боку, мені здається, що всіх цих посадовців, бо давайте не забувати, що це менеджери наняті державою, відповідно виборцями, відповідно нами з вами, для виконання тих чи інших функцій. І виборець, він би хотів мати для себе розуміння, наскільки ж ефективно працювали ті чи інші політичні фігури. Якщо не ефективно, то мінімум це буде політична смерть, а максимум це буде кримінальна відповідальність за ті дії чи за ті діяння, які ними були вчинені або не вчинені для того, аби піднімати обороноздатність нашої країни, піднімати економіку, утримувати ті чи інші галузі в країні. І тому мені здається, що над цим треба працювати, і в нас оцей момент, він недопрацьований дуже сильно.
Ну, звіти хотіли б почути не лише ми, не лише суспільство, а народні депутати. Вони вже кілька разів намагалися викликати до парламенту, заслухати якісь результати роботи, зокрема, міністра Галущенка по енергетиці. Зараз бачимо, що голову «Укренерго» також звільнили. І там іноземці, члени наглядової ради, кажуть, що це політична історія. Так вони і не прийшли, ігнорують звіт перед парламентом. Президент це називає перезавантаженням. Чи має місце бути перезавантаження під час воєнного стану? Ми розуміємо, що вибори провести ми зараз не можемо, так само, як у парламент, так само переобрати президента. Уряд можемо змінити зараз? Ми можемо змінювати уряд скільки завгодно, бо це виконавча гілка влади, вона призначається. І нема, в принципі, ніяких обмежень про те, що уряд не може змінюватися під час особливого періоду. Але тут питання у тому, що те, що ви говорите, знову ж таки, це підтверджує відсутність суб'єктності Верховної Ради, бо я не пам'ятаю жодного з складів Верховної Ради, яка би викликала навіть на рівень засідання комітету когось із міністрів, а вони ігнорували цей прихід. І ми говоримо зараз про Галущенка, ми зараз говоримо про «Укренерго», ми зараз говоримо, давайте згадаємо, про Найєма, який десь виявився чомусь відряджений разом з Кубраковим, яких викликали так само. Ми пам'ятаємо прізвище Клименка, якого викликали після питання бронювання працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. Але чомусь всі ці посадовці, вони вирішують, що це їхнє приватне акціонерне, мабуть, товариство, і вони не підзвітні Верховній Раді. Ну, тому мені здається, що Верховна Рада тут має включати свою суб'єктність, має включати другу функцію, окрім тієї, яка в них є, законотворча, у них ще є контролююча функція. І мені здається, що з цією контролюючою функцією треба допрацьовувати, треба викликати, а українські нормативні акти передбачають, українське законодавство передбачають аж до приводу примусового посадовця, якщо викликають депутати Верховної Ради, і користуватися цим важливо. Тоді вона набере хоча б якоїсь суб'єктності. Чи треба це Верховній Раді? Питання. Чи треба це голові Верховної Ради? Ну, так само питання, бо навіть давайте будемо говорити прямо навіть на цей період, коли стоїть питання перезавантаження уряду, перезавантаження великої кількості очільників міністерств. Руслан Стефанчук чомусь знаходиться у відрядженні, мабуть, щось дуже важливе, поза тими функціями, повноваженнями, які на нього покладені. І народні депутати говорять про те, а чому у нас голосування аж настільки важливих питань буде проводитися під керівництвом першого віцеспікера. Ну, трошки мені здається нонсенс. Мені здається, що це важливі речі. Крім того, що буде перезавантаження, крім того, що будуть зміни прізвищ або тасування прізвищ в складі цього уряду, мені би хотілося ще побачити план дій уряду. Бо весь період, поки в нас іде відкрите вторгнення, я не бачив план дій уряду, відповідно, притягнути до якоїсь відповідальності або отримати уряду імунітет на той період, поки в них діє план дії уряду, ну, тобто на рік, його чомусь немає. І це так само величезна проблема, це так само підтверджує відсутність суб'єктності цього величезного державного органу, від якого вся країна вимагає, просто вимагає професійних дій, вирішення питань сьогодні на сьогодні, а не на коли-небудь, які-небудь, вибачте, змагання у акторському мистецтві, хто більше і хто краще розкаже, а реальних кроків, реальних дій з реальними показниками результатів за своїм галузем. Ми цього, на превеликий жаль, не бачимо. І це є великою проблемою. Чи може це повпливати якось на наші стосунки, нашу співпрацю із західними партнерами? Тому що, вочевидь, вони звикли працювати із одними людьми. Зараз у них вже налагоджені контакти, налагоджені зв'язки. Зараз люди, ймовірно, зміняться. Чи це якось вплине на нашу боротьбу проти Російської Федерації? Я думаю, що це не має вплинути на нашу боротьбу з Російською Федерацією, бо ми бачимо, що наші західні партнери співпрацюють на найвищому рівні, тобто це відносини на рівні президента, на рівні глав держав. Uh-huh. І відповідно, хто буде виконувати функціональні якісь задачі, ну це вже, в принципі, це вже другорядні питання. Тому перше. Друге, точніше, це друге, а саме перше основне, наші західні партнери, вони підтримують не тих чи інших посадовців, вони підтримують нашу українську націю. І це треба так само пам'ятати. Відносно ж тих, наприклад, членів наглядових рад, яких сюди понапихували, в тому числі іноземців, ну, нагадайте мені хоч одну наглядову раду, яка би ефективно працювала і показала результати.
Тому це хлопання дверима, те саме, яке ми згадали про членів наглядових рад по «Укренерго», двоє з яких написали заяву про відставку. Ну, давайте згадаємо так само про те, що в них срок повноважень закінчується, і піднімемо собі питання. А скільки разів вони були в Україні за весь період відкритого вторгнення? А скільки разів вони допомагали нашій енергетичній системі якимись своїми діями для того, щоб вона встояла або відновлювалася те, що розрушено? І скільки разів за ті величезні кошти наших платників податку, наших споживачів, скільки разів і чого вони зробили заради того, заради чого, в принципі, їх створювали? Це буде велике питання, і так ми можемо пройтися абсолютно по всіх наглядових радах. Мені здається, їх ефективність діяльності в нашій країні, незважаючи на те, що, звичайно, що це вимога партнерів, звичайно, що вони хотіли би, фінансуючи чи вливаючи сюди кошти, вони хотіли би мати там якісь розуміння, куди ці кошти витрачаються, але при цьому всьому, якщо ми проаналізуємо роботу наглядових рад, ми побачимо шалені витрачання бюджетних наших коштів, і при цьому ми не побачимо, в принципі, аж ніяких, ну, окрім там якихось хлопаннями дверима, окрім там якихось гучних заяв і інших моментів, не побачимо ніяких інших речей. Тому мені здається, що в нас достатньо, в нашій країні, яка подорослішала буквально вмить, в нас достатньо фахівців високого рівня, аби вони виконували функції і повноваження, аби наші галузі економіки, чи галузі, які, на яких працює держава, аби вони працювали нормально і ефективно. І, як на мене, то оці залучення іноземців до виконання тих чи інших державних функцій, вони закінчуються тим, що ці іноземці десь потім розтворяються, одіваються, вони приїжджають, заробляють сюди кошти всіми можливими способами. А далі ми їх не можемо знайти. Тому мені здається, що тут треба над цим моментом працювати. І вже ж раз ми взялися говорити про національну єдність, про національні питання, то говорити про те, що в нас достатньо тих підготовлених фахових спеціалістів, які могли би виконувати ті чи інші функції. Якщо їм, звичайно, дадуть можливість це робити, а не запустять по тому алгоритму, по якому у нас зараз працює той же самий кабінет міністрів. Окрім міністрів, яких ми вже обговорили, які зараз на низькому старті на вихід із Кабміну, чи то на нову посаду, Зеленський також учора звільнив Шурму із посади заступника керівника Офісу президента. Так би мовити, чіпає уже своїх в лапках, як про це говорять. Чи очікували ви такого звільнення і про що це може свідчити? І чи сталося це можливо після останньої прес-конференції, там, де йому дорікнули про своїх і людей з Офісу? Ну, ви знаєте, там йому дорікнули ще й про інші прізвища, але чомусь цих інших прізвищ країна поки не побачила серед тих, хто написав заяву на звільнення або по кому є готовий указ. З іншого боку, мені здається, що президент має займатися державними справами, а не відслідковувати, хто у його офісі буде виконувати ті чи інші функції. Для цього там є керівник офісу. І для цього керівник офісу має, в принципі, цими питаннями займатися, бо всі ці люди, всі ці особи і всі ці посади, вони створені спеціально для того, або йому допомагати, там, делегувати повноваження, щоб вони могли тими чи іншими речами займатися. Ситуація відносно Шурми, мені здається, що там був величезний тиск наших партнерів, в тому числі з постійним нагадуванням цього прізвища, з постійним показуванням пальцем в ті чи інші величезні скандали, які охоплювали цей весь момент. І це починалося з самого першого дня його призначення. І мені здається, що рішення з його звільненням, воно трошки перезатягнути по часу. Але от відносно посилаючись на останню прес-конференцію президента, коли ми говоримо про там якісь кадрові зміни, про якісь звільнення, про все інше, то в мене виникає питання, це такий напівжарт, але тим не менше це звучало з уст президента. Не розкрите питання, чи не вбивали вони кадирівців чи чеченців в центрі столиці, тоді, коли багато кого тут не було. Тому, знаєте, ці всі моменти вони викликають посмішку з одного боку, а з іншого боку серйозність підходу до кадрової політики в певних органах виконавчої влади, вона нагадує, що люди до того підійшли з точки зору того, що це їхнє приватне акціонерне товариство, вони туди пройшли, там працюють, заробляють собі тихенько, а потім тихенько в ліс уходять, то, що називається. Мені здається, що українське суспільство має вимагати, як мінімум, підзвітності, відповідальності, фаховості від цих людей, які тим більше в цей важливий і важкий період для нашої України очолюють ті чи інші напрямки.
Ну, це буде по-чесному, це буде по-чесному по відношенню до нашого суспільства, це буде по-чесному до самих себе. І коли виникають у суспільства питання відносно тих чи інших посадових осіб, мені здається, що по ним треба піднімати питання про проведення, як мінімум, перевірки їхньої діяльності чи розслідування всього того, що вони натворили на кою. Якраз про перевірку діяльності і про кадри, якщо ми говоримо, то не можу не згадати призначення, яке вже обросло скандалом начальника штабу командування сил безпілотних систем нового роду військ. І одразу першу людину, яку призначають, Роман Гладкий, який викликає просто хвилю обурення у суспільства. Спочатку кажуть, що нібито він пройшов усі перевірки СБУ, має доступ до державної таємниці. Потім запитали СБУ, СБУ каже, нам ніхто не казав перевіряти. Ось просто самі по собі призначили, і ось тепер головком Сирський за результатами засідання Комітету Ради із питань нацбезпеки власне ухвалив рішення, аби СБУ провела перевірку Романа Гладкого, а поки його усунули від обов'язків цієї посади. То чому ж спочатку не перевірити людину, а потім призначати кудись? Ну це ж знову таки, це особливості нашої національної кадрової політики. З одного боку. З іншого боку, мені видається, що Служба безпеки України не підпорядкована Гладкому і не може виконувати його вказівки по перевірці тих чи інших осіб. Ну, це може бути прохання, можливо, але коли ми говоримо про якусь там вказівку щось перевірити, ну, воно трошки так, м'яко кажучи, ріже навіть слух. А з іншого боку, у Служби безпеки України є функції, вони за ці функції мають нести відповідальність. Тобто, якщо написано в нормативних актах здійснювати перевірку тих чи інших осіб, які призначаються, її обов'язково треба здійснювати. Якщо там цього немає, то тоді очевидно, що є той, хто без виконання цієї перевірки призначає тих чи інших осіб, я зараз не посилаюся на прізвище, на ті чи інші посади. Нагадаю ще, що українська армія, українські збройні сили, вони вже давно стали народними, вони перші. Дуже багато тих, хто не мав відношення, хто не є кадрами військовими, вони зараз є в складі Збройних сил. З іншого боку, наші Збройні сили, вони максимально підтримуються усією нашою нацією, всім нашим народом. І, відповідно, рівень довіри до тих чи інших посадовців, які відповідають за ті чи інші напрямки, там має бути так само безпрецедентно. Мені здається, що у період війни, тоді, коли питання стоїть до того, як буде виглядати безпека і як в результаті тих чи інших кадрових призначень, тих чи інших дій, як ми взагалі збережемося як нація, ну, насправді це вже не питання, мабуть, призначень, а питання, мабуть, виживання нас, в принципі, як українців. Тому мені здається, що тут треба максимально глибоко, максимально детально, максимально ретельно підходити до всіх цих призначень, перевіряти. І, звичайно, якщо виникають якісь нарікання в суспільстві, то, звичайно, ці факти треба перевіряти і не чекати, поки там, наприклад, на комітеті щось розглянуть, комусь там щось скажуть, а хтось потім когось попросить чи дасть вказівку. Мені здається, що це має працювати в автоматичному режимі. У нас для того створені державні органи, у нас для того туди призначені високофахові спеціалісти, і мені здається, що якщо вони не виконують своїх функцій, то їм треба дякувати і робити все те, що я говорив до цього, але відносно політичних посадовців. Тобто притягувати до відповідальності, якщо вони ці функції не виконують. Якщо ж у нас недостатньо нормативних актів для того, щоб забезпечити перевірку, забезпечити безпеку знаходження на тих чи інших посадах людей, до яких є питання, причому питання пов'язаних з державною безпекою, то мені здається, що тут треба просто піднімати питання тоді до тих, хто мав би врегулювати це питання на законодавчому рівні і вже негайно приймати такі рішення, фіксувати їх на папері документально. Тут немає нічого важкого, тут немає нічого складного, це нормальні рутинні процеси, але ще раз повторюсь, ціна цих рутинних процесів – це життя наших захисників, це взагалі питання виживання нашої нації як такої. Тому тут треба включатися і треба працювати на повну потужність. Мені здається, питання призначення цієї особи, воно достатньо давно вже звучить в суспільстві, воно дуже давно вже виникає багато питань і нарікань. І мені здається, тут має бути миттєва реакція для того, аби ці всі питання зняти, або якщо вони підтвердяться, то відповідно по ним далі здійснити якісь ті чи інші дії після висновку.
Пане Володимире, буквально 3 хвилинки маємо. Наостанок іще, звичайно, зачеплю тему і перевірок, і відповідальності за учорашню трагедію, яка сталася у Полтаві. Міністерство оборони сказало, що жодного шикування там не було. Навчання було, інститут зв'язку, прилітає балістика, ДБР відкриває справу про недбалість військових. Офіційно вони не заявляли, але РБК «Україна» пише про те, що їм прокоментували у ДБР, що таку справу відкрили. Чи має хтось понести покарання в Україні за цю атаку, чи це лише ось питання того, що ми за ці лічені хвилини не можемо спустити людей в укриття і не можемо збити балістику? Це питання лише до західних партнерів, які мають нам дозволити бити по Росії. Ну, саме перше, основне, стріляв ворог, і цей ракетний удар був від ворога. А тепер є другий момент. Відповідно, треба після цієї ситуації, яка відбувається, таких ситуацій у нас вже було декілька в нас в країні, наша історія новітня, а після відкритого вторгнення, тільки після цього ми можемо нарахувати таких подій достатньо велику кількість. Мені здається, що ці всі ситуації мають розбиратися на молекули для того, щоб прописувалися алгоритми дій, для того, щоб прописувалися далі алгоритми розбирання, розгрібання наслідків. І для того, щоб написати усі можливі варіанти, як вберегти наших захисників, як вберегти взагалі наших людей. Мені здається, що на 3-му році відкритого вторгнення, 11-му році війни, пора вже, в принципі, для себе усвідомити, що ніяких зборів особового складу, незважаючи на те, це шикування, це якісь лінійки, це якісь іще моменти, без дотримання максимальних заходів безпеки, воно просто неможливе, воно просто недоречне, воно просто може мати наслідки. Підліт балістики до великої частини нашої країни, він рахується буквально считані, якщо не хвилини, чи якщо не секунди, то хвилини. І, в принципі, можливість збивати балістику, можливість там ще щось робити, насправді тут є питання. Тому питання унеможливлення взагалі збору особового складу для того, щоб, не дай Бог, після таких прольотів ми не отримували аж таких важких результатів, мені здається, що це ті пріоритети, на які треба звернути увагу. Чи були там дотримані всі правила безпеки? Чи були там дотримані всі абсолютно вимоги? Я думаю, що тут слідство, перевірка, в принципі, дасть відповіді на ці питання. Але при цьому всьому, звичайно, що це величезна трагедія. Величезна трагедія, яка потребує після цього аналізу, розбирання і висновків. Величезна трагедія, і вкотре висловлюємо співчуття. Дякую вам, пане Володимире, за те, дякую, що долучилися і завітали до нас в ефір. Володимир Мартиненко, доктор філософії у галузі права, радник міністра внутрішніх справ України в 15-21 роках, був у нас в етері.